Поки Україну майданить, мародери не сплять. У них гаряча пора. Дачі пусті, більшість люду на Євромайданах. Тож злодії поспішають легко заволодіти чужим майном. Утім, осінь та зима і без майданів власа пора для дачних крадіїв. Люди рідше виїжджають за місто, тож не одразу дізнаються про крадіжки і звертаються до правоохоронців, як правило, трохи запізно. До Бориспільської міліції один за одним телефонували власники пограбованих дачних будинків. Шукати зловмисників було непросто, адже сплинув час. Після довгої кропіткої роботи правоохоронцям так і вдалося затримати грабіжників. Була викрита та затримана злочинна група в кількості трьох осіб, які займалися крадіжками з садових товариств, а саме з дачних будинків. Зловмисників схопили на гарячому. Вони саме виходили з чергового пограбованого будинку. Працівниками карного розшуку було блоковано місце під час виходу з однієї з крадіжок. Та грабіжники кинулися тікати, тож правоохоронцям довелося ще за ними побігати. Крадії троє жителів столиці, які вже мали не одну судимість за пограбування та вживання наркотиків. Чоловіки розповіли, грабували кооперативи серед тижня, мовляв, так безпечніше. Проникали туди без будь-якої сторонньої допомоги, в відсутність власників. З будинків виносили все підряд. Виносились як електроінструмент, побутові речі, картини, ікони, алкогольні напої, дріб'язок, батарейки і таке інше. Потім награбоване здавали у ломбарди та продавали на ринках столиці. А на отримані гроші купляли алкоголь та наркотики. Найближчим часом звичне життя чоловіків кардинально зміниться, адже далі суд і, ймовірно, в'язниця. По даному факту відкрито кримінальне провадження, даним особам пред'явлено підозру за частиною 3 статті 185 «Крадіжка». Санкції даної статті передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років. Дачники з полегшенням зітхають. Ми просто щасливі, що знайшли тих, хто грабив, і просто, так сказати, нанесли і душевний, і моральний ущерб людям. Затримали, знайшли речі, знайшли докази, все є. Це приємно. Та фахівці радять дачникам не розслаблятися, адже сезон крадіжок лише починається, тож до нього потрібно ретельно готуватися. Нужно иметь собаку, страшно злую, большую, вот, и чтобы ее кормили соседи, скорее всего. Ну и держать хорошие отношения с соседями, которые там, возможно, живут рядом. Установить сигнализацию, наверное. Я не думаю, что охранники, которые охраняют дачные, вот эти все поселения, они могут отвечать за безопасность. Знаю много людей, которые нормально с дачами обходятся, если есть нормальные соседи. Я думаю, только наши дружные соседи могут помочь. Если человек захочет что-то украсть, он пролезет через любые решетки, замки, все спилится, все вынесется, все, что надо. А сигнализация, в принципе, самый верный способ. Надзвичайно важливо вирішувати питання саме технічного укріплення вашої оселі. Це і вікна, і двері, і замки. Але, розумієте, всі ці речі – це лише перешкода в часі для крадіїв, якщо перед ними є об'єктом уваги, скажімо так, в лапках уваги, ваша оселя. Безумовно, єдиною панацеєю від крадіїв є сигналізація. Коли хтось відчиняє ваші двері секунда-півтори і сигнал іде на пульт централізованої охорони, одразу ж іде команда на виїзд групи затримання на місце події. І на місце події приїздять міліціонери охорони з повноваженнями, зі зброєю, з відповідними спецзасобами, справам здійснювати пошукові заходи, справам затримувати і доставляти у райвідділок.